Збирав гриби в серпні місяці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до Головицької ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені є, місця великі, машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті, обвали віддільно зроблені, це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гордійське, є дорога до ставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якось порядки навести.